Привіт, я Маша Єфросиніна. Залишилися лічені дні до місцевих виборів в Україні. І я хочу звернутися до вас, шановні кандидати. Зараз ви активніше латаєте ями на дорогах, встановлюєте дитячі майданчики і опікуєтеся питанням гарячої води. Це круто. Однак я хочу нагадати вам про найболючішу проблему в Україні – домашнє насильство. Щороку в нашій країні від усіх видів насильства потерпає близько 1 мільйона жінок. 1 мільйон – це майже більше кожного з ваших міст. В Україні критично не вистачає притулків для жінок та денних кризових центрів, адже на 10 тисяч населення потрібне одне ліжкомісце в притулку. А тепер порахуйте і передивіться свої передвиборчі програми. Чи не забули ви часом врахувати цей факт?